Понад 30 років пройшло з моменту вибуху реактора на Чорнобильській АЕС. Так згадує ті події один з ліквідаторів катастрофи Василь Гнатюк. В ті часи, декілька місяців, поки нам не пощастило зустрітися і поспілкуватися безпосередньо з працівниками Чорнобильської атомної електростанції, з фахівцями, ми нічого не розуміли. Ми не знали, хто ми, що ми робимо, крім своєї професійної діяльності, що ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху, що ми спілкуємося з людьми, яким потрібна допомога. Ми не знали насправді, яка ця страшна небезпека атом. Серед усіх експонатів Чорнобильської АЕС Манолій Железний виділяє навушники свого покійного товариша, льотчика Валентина Карлова, в яких він на перших годинах пожежі робив обліт станції. І давав перші знімки в Москву і на Київ. Вони на відстані 40 метрів тоді робили перші знімки того реактора. Тоді ще не було ні свинця, нічого не було, а їхній екіпаж давав. З того екіпажа вже нема нікого. І ми віддаємо їм шану і нашу повагу. На заході відбувалось нагородження грамотами 10 учасників ліквідації Чорнобильської АЕС та перегляд документального фільму за участі ліквідаторів. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.